В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску, які симптоми свідчать про порушення роботи щитовидної залози, яка ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ в Ізмаїлі та районі. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової 18 березня відбулася літературно-музична вистава «Слово Кобзаря». У студії Сніжана Щербина. Вітаю. На проспекті Незалежності відновили рух від перетину з вулицею Дмитрівською до вулиці Запорізьких Козаків. Тепер містяни та гості Ізмаїла можуть рухатися центральною вулицею міста без обмежень. Нагадаємо, перекривали проспект – це рух великогабаритного транспорту, на навантаження якого дана дорожня ділянка не розрахована, що підтверджують обмежувальні дорожні знаки. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, захворювання щитовидної залози є найбільш поширеною ендокринною патологією в світі, посідаючи друге місце після діабету. І кількість хворих щороку зростає. Про порушення роботи щитовидки свідчить ціла низка симптомів, які впродовж тривалого часу можуть залишатися непоміченими, яких саме дізнавалася наша знімальна група. Щитовидна залоза – це невелика залоза, яка відповідає за правильне функціонування всього організму. Розташована вона в основі шиї. Її завданням є вироблення гормонів, які регулюють обмін речовин. Якщо в її роботі з'являються якісь порушення, то вони торкаються багатьох життєво важливих органів і систем. Найбільш поширеними симптомами захворювання щитовидної залози є різка зміна ваги, нестабільність настрою людини і підвищена температура. Найбільш поширені ознаки захворювання щитовидної залози – зміна маси тіла. При збільшенні рівня гормонів виникає схуднення. У разі зниження рівня гормонів виникають зайві кілограми. В такому разі дієти або тренування не допоможуть повернутися у форму. Це вдасться тільки після лікування. Раптові перепади настрою. Безпричинна апатія, надмірна тривожність, агресія, плаксивість, емоційна збудливість. Буває складно відстежити це у власній поведінці, і це частіше списують на стрес. Перевіритись у фахівця варто, якщо настрій раптово змінюється без вагомої на те причини. Температура тіла може бути вищою або нижчою від 36,6 градусів Цельсія. Також варто звернутися до сімейного лікаря, якщо ви відчуваєте дискомфорт в області шиї, розповідає Вікторія Патріки. Дискомфорт в області шиї. Важко дихати або ковтати, набрякає горло або хрипне голос. Дискомфорт при натяганні шарфа чи краватки. Це можуть бути наслідки збільшення щитоподібної залози. Серед інших ознак – це потовщення язика, сліди від зубів на язику, набряклість обличчя та кінцівок. Ще одним не менш поширеним симптомом захворювання щитовидної залози є суха шкіра. Сухі шкіри – це додатковий маркер для діагностування хвороби. Інші ознаки – це лущення шкіри на ліктях і колінах, висипи, подразнення, запалення, підвищена чутливість. Також ламкість нігтів і волосся. Ця проблема стосується не лише волосся на голові, а й брів і вій. Зазвичай волосяний покрив відновлюється, коли рівень гормонів унормовується. Розлади шлунково-кишкового тракту, які супроводжуються зниженням ваги. Оскільки щитовидка контролює обмін речовин та роботу шлунково-кишкового тракту, проблеми з її роботою провокують дискомфорт у шлунку, діарею та тривалі закрипи. Розлади кишківника доволі часто проявляються разом із втратою ваги. Щитоподібна залоза контролює обмін речовин і роботу шлунково-кишкового тракту. Тому збої в її роботі спричиняють діарею або навпаки забор та дискомфорт в животі. Прискорене серцебиття та задишка під час фізичної активності є однією з ознак ендокринних захворювань. Зміна серцевого ритму, прискорене серцебиття, відчуття перебою в роботі серця, підвищення тиску – часто є однією з ознак ендокринного захворювання. Якщо вам важко прокидатися зранку, сонливість та втома турбують навіть після повноцінного нічного сну, вам також варто звернутися до ендокринолога, тому що це може бути симптомом захворювання щитоподібної залози. Сонливість. Потрібно звернутися за консультацією до лікаря, якщо важко прокидатися зранку. А втома і сонливість відчуваються навіть після 12 годин сну. Зниження лібідо. Якщо без видимої причини виникають проблеми з лібідо, варто звернутися до ендокринолога. Проблеми з лібідо. Щитоподібна залоза впливає на вироблення гормонів, що відповідають за сексуальний потяг. Тож, коли без вагомої причини виникають проблеми з лібідо, краще звернутися до лікаря та пройти скринінг на захворювання щитоподібної залози.
Погіршення пам'яті та неуважність також можуть бути симптомом захворювання щитовидки. Неуважність. Чимало людей списують її на забудькуватість або сприймають як рису свого характеру. Утім, якщо погіршення пам'яті та працездатності може бути і симптомом захворювання, у такому разі здатність концентруватись та швидко запам'ятовувати інформацію відновиться після лікування. Біль у м'язах, судоми та оніміння кінцівок також часто спровоковані низьким рівнем гормонів щитовидної залози, розповідає лікарка. Біль у м'язах. Низький рівень гормонів щитоподібної залози призводить до пошкодження нервових закінчень, через що можуть з'являтись судоми, біль у м'язах та оніміння кінцівок. У жодному разі не варто ігнорувати наявність цих симптомів. Їхня сукупність чи поява окремих ознак порушень роботи організму – прямий привід для звернення до ендокринолога. Однак, навіть якщо ви почуваєте себе добре, робити скринінги все ж таки необхідно, зазначають медики. Що відноситься до скринінгових обстежень щитоподібної залози? По-перше, це щорічне ультразвукове дослідження щитоподібної залози. Даний метод дозволить виключити об'ємну патологію, зміну структури або розмірів залози. По-друге, це щорічний аналіз крові на вміст гормонів у периферичній крові, вміст тиреотропного гормону ТТГ та вільного тироксину, тобто Т4 вільний. Для консультації щодо проведення скринінгу захворювань щитоподібної залози ви можете звернутися до свого сімейного лікаря. Щитовидна залоза відповідає за обміни речовин, роботу серцево-судинної та нервової системи, фізичний та розумовий розвиток людини. Тому порушення її функціонування може викликати розлади функціонування всього організму. Радимо звернутися по консультацію до лікаря, якщо вас почали турбувати один чи більше з перелічених симптомів. При цьому важливо пам'ятати, самодіагностика може зашкодити здоров'ю, а виявлення самотужки симптоми є лише передумовою для звернення до фахівця. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Рятувальники Ізмаїльського РУГУ ДСНС України в Одеській області провели навчання для працівників Ізмаїльської державної податкової інспекції. Серед питань, які порушили фахівці ДСНС – виявлення та правильне реагування на підозрілі і вибухонебезпечні предмети, дії під час пожежі та первинні засоби пожежогасіння, алгоритм дій під час повітряної тривоги та інші аспекти цивільної безпеки. Під час практичної частини заходу працівники спробували ліквідувати умовну пожежу. Її заздалегідь підготували на території інспекції. Так, у кожного співробітника була можливість скористатися вогнегасником, аби у надзвичайній ситуації мати вже відпрацьовану навичку гасіння пожежі. Рання весна, різкі зміни погоди та температури стають причиною активізації таких сезонних захворювань, як грип та ГРВІ. Яка ситуація наразі в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі, ми дізнавалися у спеціалістів-епідеміологів. Докладніше дивіться у сюжеті. Рання весна, зміни погоди та температури стають причиною активізації таких сезонних захворювань, як грип та ГРВІ. Ще на початку епідсезону, за даними моніторингу вірусологічних досліджень серед населення, спостерігалась одночасна циркуляція вірусів грипу типу А та негрипозної етіології. Яка ситуація в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі та які віруси наразі циркулюють? Ми дізнавалися у спеціалістів Ізмаїльського районного відокремленого підрозділу державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Аналізуючи щотижневі показники заболіваємості ОРВІ, можна зробити вивод о том, що ситуація нестойка все-таки у нас в Ізмаїльському районі. Так, якщо останні дві тижні, 9 і 10 тижня, фіксувалось в общем по району зниження, некоторое зниження заболіваємості ОРВІ, в тому числі і грипом, в тому числі і ковідом, то за останню тижню, це 11 тижня, прошлое, ми зафіксували рост заболіваємості на 15% по сравнению з предыдущей тижнею. Захворюваність на грип та ГРВІ знаходиться на сезонному рівні та не перевищує ще і під поріг ні в Ізмаїлі, ні в районі, відзначила Євдокія Маринівна. Натомість значно зросла кількість хворих на ковід. Якщо за позапрошлую неділю, 10-ю, зафіксовано по району всього 20 случаїв, то за прошлую неділю вже 49 случаїв. В основному рост пішов по місту Ізмаїлу. По місту Ізмаїлу за позапрошлую неділю 18 случаїв було зареєстровано, за прошлую неділю 41 случаїв. Тобто з цих 49, 41 – це по місту Ізмаїлу. Опять же, це і взрослые, і діти, але більша частина – це все-таки взрослые. До 75% составляють взрослые. За даними вірусологічних досліджень, останні два тижні у нашому регіоні превалюють віруси типу А і вже знайомий нам коронавірус. Більшість захворівших на ковід не мають жодної дози вакцини. Через це хвороба протікає складно та має негативні наслідки, кажуть спеціалісти.
пользуясь случаем, хочу обратиться к населению, особенно те, кто имеет хронические заболевания органов дыхания, сердечно-сосудистой системы, сахарный диабет, ожирение, почечно-выделительная система. Особенно этим людям обязательно необходимо все-таки получить прививку, для того, чтобы не было осложнений. И вообще, я же говорю, что мы фиксируем, что обращаются за медицинской помощью те, которые не привитые. Для того, щоб не захворіти на грип та ГРВІ, спеціалісти радять в обов'язковому порядку дотримуватися простих мір профілактики, таких як особиста гігієна, провітрювання, вологе прибирання приміщень. Також варто пам'ятати про культуру чхання. Обидно, что все-таки об этом много говорим, и все-таки люди не соблюдают культуру кашля. Необходимо, если нет платка, идеально это платочек, салфеточка, чихаем, кашляем в платок, в салфетку, которую потом нужно выкинуть в урну. Если этого нет под рукой, хотя бы в согнутый локоть, чтобы не распространять свои вирусы на окружающих людей. Особенно это касается, когда закрытое помещение, закрытое пространство, общественный транспорт. Все-таки нужно об этом думати. Що стосується дітей, спеціалісти радять при найменших проявах хвороби звертатися до лікарів та не водити дитину в організовані дитячі колективи, особливо закритих типів. Нельзя такое делать. Нельзя. Вот если ребенок заболел, даже без температуры, но у него есть признаки насморк, боль в горле, конъюнктивиты, нельзя приводить детей в организованные коллективы для того, чтобы, во-первых, у ребенка, чтобы не было осложнений лечить дома, во-вторых, чтобы не было распространения в организованном коллективе, потому что дети, маленькие, особенно до 5 лет, наиболее восприимчивы к этим вирусным инфекциям. Всього за цей епідсезон в Україні від грипу загинуло 12 осіб, тому як якщо ви все ж таки захворіли на ГРВІ чи грип, спеціалісти радять одразу звертатися за медичною допомогою і ні в якому разі не займатися самолікуванням. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Сергій Бузіян для програми новин. В Одесі правоохоронці затримали розповсюджувача наркотичних засобів. Оперативники управління карного розшуку обласної поліції та відділу поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 спільно з нацгвардійцями викрили зловмисника на одному з блокпостів у Суворівському районі Одеси. Під час перевірки транспортного засобу, на якому 39-річний фігурант пересувався в якості пасажира, у нього виявили 31 згорток з порошкоподібною речовиною. Чоловік зізнався, що то метадон, підготовлений для збуту. Поліцейські підтвердили вміст даної наркотичної речовини за допомогою експрес-тесту. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової 18 березня відбулась літературно-музична вистава «Слово кобзарям» за участі Народного музично-драматичного театру та дитячого театру «Едельвейс», Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка, режисер Ольга Герасимова. Подробиці дивіться у репортажі. 18 березня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулась літературно-музична вистава «Слово кобзарям» за участі Народного музично-драматичного театру та дитячого театру «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка, режисер Ольга Герасимова. Привітала усіх присутніх та представила учасників науковий співробітник Патлатюк Юлія. Захід розпочався з виступу з рушниками Народного художнього ансамблю сучасного танцю «Ритм», керівники Злата Балтакова та Тамара Балтакова. Танець з перших хвилин зачарував глядачів. Учасники театру різного віку представили своє бачення відомих творів українського митця. Кобзарем його ми звемо, так, від роду і до роду. Кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне. Доторкнутися до таємниці слова великого кобзаря, спробувати розгадати зміст його пророцтв мав нагоду кожен учасник та поціновувач творчості поета. І смеркає, і світає,
День Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. Талановито прочитані рядки віршів знайшли відклик у серці кожного глядача. Чисті, широкі, на вольній землі! І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головами! Схаменіться, будьте люди, лихо вам буде! Вірші відомого поета, які написані майже два століття тому, стали актуальними сьогодні та набули своєрідного сенсу в нелегкий для всіх українців час. Обніміть, братим, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться з оплаканого. Благословіть дітей своїх твердими руками. Ломитих поцілуйте вольними устами. І забувається старомодня давня година, і ушите добра слава, слава Україні! Крім того, вокал Аліни Чубан під акомпанемент Вікторії Первушиної, викладачі музичної школи імені Михайла Чембержі, вразив майстерністю виконання усіх присутніх. Учениці музичної школи імені Михайла Чембержі, доньку Глови Феофіла та Анастасія доповнили виставу музичними композиціями на фортепіано. Творчість Тараса Григоровича Шевченка покликана підіймати бойовий дух українців. У фіналі заходу режисер програми Герасимова Ольга підкреслила важливість театрального мистецтва у цей час. Ми подарили вам прекрасний цвіток, який ростили з огромною любов'ю, ухажували. У цього цвітка удивительний аромат. Він наповняє вокруг, все пространство магією волшебства. Магії любви і магії доброти. Також Ольга Герасимова подякувала за сумісно підготовлений культурний захід директора обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірину Федорову. За те, що вона така замечательна, за те, що вона така творчеська, за те, що вона любить життя, любить театр. І сьогодні вийшов такий прекрасний праздник. Огромне спасибо вам! У свою чергу Ірина Федорова наголосила на особливу творчу атмосферу, яка панувала у залі, таланті учасників різних жанрів мистецтва, емоційному та щирому сприйнятті вистави глядачами, а також про важливість зв'язку поколінь, яких об'єднала шевченківська спадщина. Кожен з учасників – це яскрава зірочка, яка виступала перед нами. Мені здається, що вони доторкнулися до серця і душі кожного, хто сидів у цій залі. Я хочу сказати, що це дуже талановиті люди. І вони всі різного віку. І це дуже важливо, тому що ми побачили тут зв'язок поколінь. Кожний рядок поета має український дух. В його словах – любов до України, біль за Україну, жертва заради України. Творчість Тараса Шевченка, вона жила, живе і буде жити. І сьогодні, і у майбутньому. Я дуже вдячна усім учасникам
цієї події. Дуже вдячна режисеру. Я дуже рада, що це відбулося. І стільки людей, стільки шанувальників було тут, у залах Ізмаїльської картинної галереї. Усі учасники та присутні гості літературно-музичної вистави «Слово Кобзаря» доторкнулися до творчості Шевченка в єдиному художньому музеї Подунав'я. Місце, воно проєднане якоюсь аурою такою, знаєте, дуже надихаючою, творчою. І це дійсно відчувалось. Творчість Тараса Шевченка – це дуже важлива для нас творчість, тому що для актора це головне – грати. І Тарас Шевченко передав нам ці емоції, які ми чуємо зараз. І я хочу сказати дуже велике дякую картинній галереї, що ми зіграли сьогодні ці вірші Тараса Шевченка. Ми маємо змогу відчути цей матеріал, ми можемо просто послухати і зрозуміти, про що мав на увазі Тарас Шевченко. Він мав велику ціль довести, що українці є і нас не знищити. Дуже тронула душу сучасність. Ірина Ігорівна Федорова дуже гарно сказала, що це поєднання поколінь. Це поєднання видів мистецтва, це поєднання жанрів мистецтва. Велика подяка за такі заходи, і хочеться, щоб в Ізмаїлі вони були частіше. Все, що було зроблено, весь цей час я плакала, бо мені кажеться, що цей захід настільки, як це сказати, важливий в цей час, коли у нас іде війна. Сніжана Щербина, Наталя Маленко, Сергій Бузіян для програми новин. На автомобільній дорозі М-15 Одеса-Рені сталося дві дорожньо-транспортні пригоди на різних ділянках дороги. Був утруднений рух. Так, одна аварія сталася на 180-му кілометрі поблизу села Холмське, а друга – на 210-му кілометрі поблизу села Суворова. За попередньою інформацією, біля села Холмське водій вантажівки не впорався з керуванням, внаслідок чого авто перекинулося. А біля села Суворове зіткнулися дві великовантажні машини. В результаті ДТП загинуло двоє людей. Для вилучення тіла одного з загиблих з причепу з зерном знадобилася допомога рятувальників. Його діставали за допомогою шансового інструменту. На місці події працювали слідчі, представники служби автомобільних доріг на Одещині, медики та рятувальники. Рух біля села Холмське у напрямку міста Ізмаїл проходило у реверсному режимі. Також рух біля села Суворове, можливо, був лише однією смугою. Часткову узбіччя. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США – купівля 38 гривень 45 копійок, продаж – 38 гривень 90 копійок. Євро – купівля 40 гривень 50 копійок, продаж – 41 гривня 25 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода, часом невеликий дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 10-12 градусів. В Одесі мінлива хмарність без істотних упадів. Вітер північно-західний 2-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 3 до 5 градусів тепла, вдень 11-13 градусів вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.